Декларування біткоїнів і тварин. В Україні стартувала подача декларацій. Більше 900 тисяч людей мають задекларувати свої статки до 1 квітня. З метою роз'яснення у Запорізькій облраді зібрали депутатів, посадовців, керівників комунальних установ та працівників апарату. Всі вони мають показати доходи, майно, рахунки та коштовності, зароблені чи отримані у період з 1 січня по 31 грудня 2020 року. Порядок подачі не змінюється, а от правила стають жорсткіші. Вартісні пластичні операції або ж тварина, як цінне рухоме майно, вартістю понад 210 тисяч гривень, також мають бути задекларовані. З цього року треба зазначати, наприклад, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Треба відмічати належність до національних публічних діячів, зареєстроване місце проживання суб'єктів, членів сім'ї суб'єкта декларування, криптовалюти, рахунки, які відкриті суб'єктам декларування та членам сім'ї, обов'язково валютні впродовж 10 днів. Після подачі декларації зміни можна внести протягом 7 днів. Для цього буде лише 3 спроби. Декларантам рекомендують консультуватись із юристами. На початку лютого свої статки задекларувало близько 8% посадовців, майже 72 тисячі. Зараз ми бачимо, що люди декларуються вчасно, і ось такі круглі столи проводяться рівно для того, щоб ознайомити людей зі змінами в декларуванні, щоб люди декларувалися правильно, вчасно, і щоб не виникало у суспільства питань ні до чиновників, ні до депутатів. Я працюю вже третю каденцію, і мої колеги прозорі, відкриті, декларуються, і це ні у кого не виникає ніяких питань. Ми вже звикли до цього.